усмішкою на очах виходили на обличчя. Видно, що максимально сконцентрованою вийшла на цей бій Рассохіна. Дуже потужно фізично Альона. Намагається так забрати руку на важі ліктя, але перед тим попрацювала. І все. Двоє чемпіонки у Рассохіної. Браво, браво. Коронка її. Не тільки її сімейна коронка. І чоловік також виконує цей прийом. Але в даному випадку мама, подивись, який басейн. Басейн. Це знаєш що? Це рамочка. Рамочка? Ну да, дивись. А ось Даша. Це медалі моєго супруга. Це медалі мого чоловіка. Мої у мами. Мама їх складує. Це мамина гордість. І усі, хто приходить до неї в гості, мама одразу їх веде на найвидніше місце і показує медалі мої. Але також ми показуємо медалі Олексія. У нього ще все попереду. Я думаю, у нього теж буде не один пояс. Він талановитий спортсмен. Поки наша найголовніша нагорода – ось це наше диво. Так ми і живемо. Так от ми живемо. Це мій останній бой. Це мій останній бій. Дівчина з Бразилії – моя суперниця. Ми тут б'ємося за пояс, за титул за версією WWFC у ваговій категорії 48 кілограм. Дуже довго готувалися до цього бою. Нам пощастило. Ми його закінчили трохи більше, ніж за хвилину. Чуть більше за хвилину. От пішла короночка, бідро. Ось пішла короночка, стегно. І почала вже працювати. І почала вже працювати, витягувати на руку. Ось тут вона добре зав'язала мою ногу. Трошки довелося її обдурити. Час буде. Вже кінцівка. Ось зараз буде вже кінцівка. Ми її чуть розбили. Ми її трохи розбили і вже витягли цю ручку. Він не застібається на мені. Він не застібається на мені. Він на плече. Зараз уложимо її спати. Зараз покладемо її спати, і я на тренування. Я діюча чемпіонка міра серед професіоналів. Я чинна чемпіонка світу серед професіоналів за версією WWFC у категорії 48 кілограм. Також я є чемпіонкою світу серед аматорів зі змішаних єдиноборств. Багаторазова чемпіонка України з кікбоксингу, рукопашного бою, тайського боксу, змішаних єдиноборств, греплінгу, чемпіонка Європи з рукопашного бою. Це з основних таких. Це із основних таких. Я займалася кікбоксингом. Я займалася кікбоксингом, займалася рукопашним боєм. Займалася дзюдо. Найцікавіше – це все поєднати. Спробувати і там, і там, і там. Тому мені дуже подобається з кимось позмагатися, з кимось побоксувати. А десь і побоксувати, і поборотися. Я знайшла себе саме багатогранності цього спорту. Прийшла в спорт з тієї причини, що привів тато. У мене був конфлікт із однокласниками, перейшовши в нову школу. Вони мене не злюбили, і у нас були через це неприємності. Папа відвів у секцію кікбоксингу для самооборони. Я там знайшла друзів. Мені стало цікаво. Поїхали на змагання, виступили, виграла футболку. Приємно, заохочення. Папа підтримував. Це було, напевно, найкращою мотивацією, коли тато цікавиться, чим ти займаєшся. Татові подобається, тато переживає за тебе, вболіває. І, звичайно, мене, напевно, це і підштовхнуло займатися далі. І, звісно, мене це, напевно, і підстегнуло займатися далі. Перше вище образування у мене юридичне. Перша вища освіта у мене юридична. Я попрацювала у суді. Зрозуміла, що державна структура – це у нас повна бюрократія. І, на жаль, розчарувалася у цій системі. Тому пішла у сферу спорту. Потім отримала другу освіту. І зараз працює вже по своїй професії. Так, зі спаринг-партнерами іноді бувають проблеми. Зі спаринг-партнерами іноді бувають проблеми з цієї причини, що маленька вага. І дівчина з гарною технікою, хорошою базою. Тобто легше підготувати новенького, нульового спортсмена, бійця-початківця, ніж розвинути якісь хороші, позитивні якості у вже готовому матеріалі.
Тому так, це дуже індивідуально. І в основному спаринг-партнери на 20 кілограмів 15 виходять важче. Але ми якось пристосовуємося. Вже це не так трагічно, як було раніше. Тому що ти хочеш виступати, ти хочеш боксувати. Тобі для цього потрібні спаринг-партнери. А хто хоче з дівчиною боксувати? Ніхто не хоче. Усі хочуть із хлопцями змагатися. Ніхто не хоче дівчині програвати, якщо вона сильна. Тому так, іноді бувають проблеми. Спортивна злість, людь спортивна, вона має бути. Тому що на рівних ти не можеш побороти людину, виконуючи просто техніку. Вона не дає ніякого імпульсу, не несе ніякої за собою енергії. Бій – це обмін емоціями, обмін енергією, обмін люттю. Тому, звичайно, потрібно злитися, але контролювати. Контролювати лапи на індивідуальній тренуванні. Була на індивідуальному тренуванні і трохи вдарили в бік. Тепер тріщина. Неприємне таке відчуття. Боляче боксувати, боляче боротися. Гіпс ставити не хочу, тому що вийду з тренувального процесу надовго. Тому просто намагаюся зараз не навантажувати. Ніхто не хоче собі якусь довгострокову травму болючу. Але про це просто не варто думати. Якщо ти будеш замислюватися, що ти будеш переходити дорогу і тебе зіб'є машина, то ти ніколи не перейдеш на іншу частину вулиці. Тому просто не думаєш над цим. Ще. Головою тягни, головою. Добре, до кінця ногами. Повзи. За спину пішов. Знаєш, чому не виходить? Тому що ти стоїш на одній руці. Штовхай. Друге коліно перехоплюй, яке ближче до тебе. Все, пішов. На опору. Руку треба на опору ставити. До нього обличчям. Перший контроль. Запустив ніжки, розтягнув у спині. Ще, розтягуй. Нижче попу. За контроль. Нижче, розтягуй. Ось так, добре. Зачастую я одна дівчина в групі. Найчастіше я одна дівчина в групі. Не кожна дівчина займається таким єдиноборством. Якщо дівчата і займаються будь-яким єдиноборством, то це тхвандо або легші контакти. У нас повний контакт, у нас немає якихось обмежень по силі. Тому не кожна готова терпіти якісь каліцтва. Все-таки це обличчя, це наша візитна картка. Ми повинні бути жіночні і не завжди це виходить продемонструвати, коли у тебе синець під оком або губа розбита. Під глазом або губа розбита. Я зігнала вагу до 54 кілограм буквально за 2 місяці. З 73. Так, було складно. Але ти бачиш себе у дзеркало. Тобі це не зовсім подобається. Це найкраща мотивація. Коли ти розумієш, що ти молода дівчина, ти приклад для своєї дитини. Ти хочеш бути бажаною для свого чоловіка. Тому так, потрібно працювати над собою постійно. Я прийшов до неї займатися в спортзал. Тренувався років 9 з нею. Потім вона пішла в декрет. Після декрету довелося мені її тренувати. Вона мене тренує, а я її. Ми дуже довго готуємося до боїв. Місяць, два, три, півроку буває. Ми вивчаємо дуже сильно суперника, все напрацьовуємо, і я впевнений, що вона виграє. Тренувальну практику я почала свою діяльність у 20 років. На даний момент у мене вже є кілька майстрів спорту. У мене є призери Європи, призери світу, багаторазові чемпіони України. У мене є професійні бійці, які виступають як на українській арені, так і на міжнародній. І так, це мене тішить. Я бачу результат. Я бачу, до чого мені далі йти. Я знаю свою роботу. Люблю свою роботу. Ми заробляємо свій авторитет не зовнішніми даними, а показником. Я можу показати те, що не може він. Я можу цьому навчити. І якщо йому цікаво отримувати знання, він прийде і буде займатися. Його не буде зупиняти, що це жінка або чоловік. Я вважаю, що люди розділяють між жінками і чоловіками ті, у кого є комплекси. Вони не впевнені у собі і вони бояться. Напевно, якоїсь конкуренції з жінкою або підкорення жінці. У нас тут немає поділу жінка і чоловік. У мене є спаринг-партнер і є тренер. Все. Тренер дуже хороший, позитивний, думаючий. Тренерка дуже хороша, позитивна, та, що думає, може привести до цілей, до мрії. Відмінні дає тренування. Не просто так з голови, а прописані з книжки. Не просто так з голови, а прописані з книги. Достижень багато. Чемпіон України з ММА.
Досягнень багато. Чемпіон України з ММА, чемпіон України з фріфайту, обласній багато займав, чемпіон України з греплінгу від DCC, кандидат у майстри спорту з панкратіону і професійний боєць. Рекорд 6-0. 6 перемог, 0 поразок. 6 побід, 0 поражень. Заступив на себе. Тобі треба прибирати ноги під плече. Ось так, так. Ти бачиш, трохи макітрою не поцілувалися. Дівчата, які займаються таким видом спорту і взагалі будь-яким видом єдиноборства, такі ж дівчата, як і всі інші. Просто вони знайшли себе у такому виді спорту. Ми так само співаємо, танцюємо, в'яжемо, малюємо, вишиваємо бісером. У нас так само є діти, почуття, емоції. Якщо нас перевдягнути в сукні, всі ми виглядаємо не менш жіночно, ніж будь-які інші дівчата. Я дуже часто листуюся зі своїми суперницями. Напевно, не спарринг-партнерками, тому що їх одиниці. З суперницями, з якими ми билися, ми товаришуємо. Ми підписані одна на одну у соцмережах. Абсолютно нормальні, адекватні дівчата. Дівчата, які на когось сердяться, це ж руйнує тебе зсередини. Виходячи на бій, так, ти не повинна думати про любов до своєї суперниці. Але при цьому ми всі люди. І навіщо таїти на неї зло? З якої причини? Пораження – це свого роду така собі стимуляція. Поразка – це свого роду така стимуляція – спонукати себе на нові перемоги, на нові вдосконалення. Ти одразу бачиш свої недоліки, і ти можеш над ними працювати. Найскладніше у поразці – це емоційний бар'єр. Якщо ти нерішучий і боїшся повторити усе, що відбувалося в момент поразки, значить, напевно, це селекція, природний відбір. Ти слабкий, і ти поступаєшся сильнішим. Якщо ти сильний духом і у тебе є стрижень, то тебе це повинно спонукати на більш часті тренування, на більш часті повторення, робота над собою. Моя психологічна сила – це моя команда. У мене дуже сильна підтримка. У мене діти, яких ростила я, і я ставилася до них як до своїх дітей. Так само я зараз бачу, коли почалася моя підготовка. Я бачу, як вони переживають, коли я зганяю вагу, коли я втомлена. Вони мене розуміють. Я уставши, вони мене розуміють. Звісно, коли за тобою такі очі, така гора, то в принципі. Звичайно, коли за тобою їхні очі, така гора, то, в принципі, ти просто виходиш і робиш те, що ти напрацював. На даний момент моя мета – підписання контракту з UFC. У мене є великі перспективи. Це світова організація, краща організація у світі. Я хочу себе там проявити. Ось як тільки я займу лідируючі позиції у цій організації, я можу відпустити цей спорт. І у мене є ще у планах друга дитина. Мені дуже хочеться вийти ще раз у декрет, пережити це ще раз. Тому я собі бачу ось так далі продовження. Якщо є мрія, якщо є мета, якщо є бажання та інтерес, потрібно пробувати. І якщо не сподобається, тоді вже відступати. Той, хто не намагається, він не знає, зайде йому чи ні. Тому потрібно вірити у те, що ти робиш, і хотіти. Хотіти пізнавати щось нове, розвивати себе. Таким чином ми і розвиваємося. Тим самим ми і розвиваємося. І розшанувала бразилійку, яка також, напевно, розраховувала на перемогу. Ми на першій хвилині, 3 секунді першого раунду. Перемогу у цьому поєдинку здобула Альона!